Зрубали кілька десятків дерев та вивезли геть. У Дніпрі в районі проспекта Мазепи та вулиці Камчатської минулого четверга невідомі викорчували дерева. Коли на місце прибули правоохоронці, рятувати було вже нічого. Поліцейські склали акт щодо незаконної вирубки. Зараз вивчають ситуацію. Подробиці дивіться далі в сюжеті. Ще минулого тижня ось на цій ділянці росло кілька десятків великих дерев. Сьогодні, на згадку про них, із землі стирчать лише корінці, а на ґрунті видно сліди великої техніки. Інспектора інспекції, совместно з інспекторами КП управління по благоустрою міста, виїхали сюди, произвели фіксацію спілу деревів. А какие-то документы те, кто здесь проводили работы, показывать отказались. После этого была вызвана полиция. Поліція приїхала, составила акт у правонарушенні. Рослини знищили ввечері, кажуть представники інспекції з благоустрою, і швидко вивезли зрубані дерева геть. Фахівці екологічної інспекції вже рахують збитки. Працюють і правоохоронці. Матеріали внесені до журналу єдиного обліку, передані до слідчого відділу. На даний час тільки збираються матеріали, доказова база, встановлюються свідки, а також відеоспостереження. Ділянка, де спиляли дерева, належить місту. Її у 2020-му здали в оренду товариству з обмеженою відповідальністю на 10 років для комерційної діяльності. За інформацією керманичів Новокодацького району, там мали збудувати автомийку. Однак проєкт будівництва, кажуть, не погоджували. За законом підприємці можуть пересаджувати рослини, що стають на заваді їхньому будівництву, або погоджувати вирубку та висаджувати нові дерева. Якщо ви обратите увагу, тут є підпорна стіна. Тут не питання просто дерев'я. Подпорна стіна, видержить вона ті нагрузки, які тут будуть осуществляться. Коли є проєкт, ми тоді бачимо п'ятно застройки, ми тоді бачимо, які будівлі. Може бути, тут і не треба було ці всі дерев'я пилити. Використовувати ділянку для комерційної діяльності дають дозвіл депутати на сесії. Однак певний пакет документів для прийняття такого рішення, як не крути, кажуть фахівці, повинен бути. Ви звертаєтесь з відповідною заявою до міської ради про те, що і просите, щоб вам цю земельну ділянку виділили для певних нужд. Далі, завдання організації, яка розробляє вам проєкт, це отримати всі можливі дозволи, узгодження і тому подібне, для того, щоб було розміщення там саме те, що вам потрібно. Після цього вже на сесії вирішується питання, передати вам земельну ділянку чи ні. Експерти кажуть, якщо екологічна інспекція встановить, що на ділянці у районі проспекту Мазепи та вулиці Камчатської знищили недикорослі дерева, проти організаторів вирубки порушать кримінальну справу. Однак їх ще треба визначити. Правоохоронці ж поки ще збирають матеріали. Юлія Демченко, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий».